Вітаю вас! Для всіх глядачів мого каналу дуже легеньке економічне відео. А то дехто скаржився, що такі складні відео. Да? Для членів клубу економічної мудрості там відео про економіку більш складні. Там дійсно багато цифр і фактів. Так що якщо вас цікавить реальна економіка, там є кнопочка спонсорство. Тисніть і ставайте членом клубу економічної мудрості. Будете розумні і, скажімо так, в житті пригодиться, знаєте, що є, то є. А для всіх дуже простеньке відео. І нам допоможе красивий графік. Це не я робив, це робили такі, якби, фахівці інші. І вони зробили вам самі дорогі бренди 2024 року. Час від часу ви це бачите. Ну, такі рейтинги, бачите, це не новий рейтинг. Ну, бачите, тут от 500. Але зробили дуже красиво, бачите, як вони їх. І зараз я вам пропоную це подивитись, я вам просто дуже-дуже-дуже простенько поясню. Що таке, ну, вартість бренда. Розумієте, я вам дуже багато колись розповідав. Тільки дурні. Говорить, треба побудувати завод, і тоді, я говорю, табуретки по башки оцім дурням. Зрозумійте нарешті, в світі давно нема проблеми, що зробити, давно. Виробляють, у нас на сьогоднішній момент, ну дійсно, зараз ще штучний інтелект підключиться, і більша частина продукції, яка вироблятиметься, вона буде вироблятися за допомогою того штучного інтелекту з тих же самих роботів. Розумієте? Тому часи, коли стачки, лопати, все закінчились, хватить про це. І коли кричать, ой, такий був хороший завод, да слава Богу, що його розпиляли на металолом. Що ж він хороший, якщо ніхто на ньому працювати не хотів? От, а то ж бо воно. І ще раз говорю, в світі помінялось. Зараз виробництво, ну якби воно стало допоміжним. А більш важливий, да, сфера послуг. І от якщо ви бачите, от бачите, то рейтинги. Ні, тоді, звичайно, бачите, і німецька, бачите, от. І Hyundai, да, все є. Але самі лідери, самі, супер-пупер. Це, ну це, скажімо так, частково дійсно, ну я скажу, Apple, да, не заперечую. І виробляє, не заперечую. Microsoft, ну це ж сфера послуг. Google, ну, однозначно, сфера послуг, от ви зараз користуєтесь чим? Google. І зрозумієте, дійсно, на сьогоднішній момент дуже важливо це бренд. Я розумію, знаю, що всі говорять, да ні, я ніколи не купую, я на бренд не дивлюсь. Ви його не дивитесь, ви їм користуєтесь. На сьогоднішній момент, якщо ви хочете продати якусь річ, немає значення, якого вона якості, абсолютно. Уже багато разів робили різні дослідження, ну, брали абсолютно, ну, однотипні продукти харчування, якісь речі, вироб, ну, однотипні, там, кросівки, футболку, печиво, ну, абсолютно, те ж саме зроблене, але одна з лейби бренда, і така ж сама, я б ще раз говорю, ну, абсолютно, але без, ну, без бренда, без лейби. І, відповідно, ставили на поличку, і ці люди, які говорять, та ми ніколи, да ні за що, ми виключно по якості. Брали бренд. Причому, як ви розумієте, бренд був значно дорожче, але брали. Причому абсолютно такі ж самі речі. Причому це робили не один раз. Це робили там і поменше, побільше, в різних торгівельних мережах. Що тільки не робили. Щоб ви зрозуміли, це не працює. Працює тільки бренд. Людина навіть коли, якби не, можливо, сама й не розуміє цього, але купує брендову річ. І користується брендовим послугом. Тому вартість бренда – це дійсно основне. Да, при розрахунку цих вартостей бренду ви скажете, да, дуже суттєво значено мав фондовий ринок. Не заперечую. Да, фактично ці всі, що ви бачите, мільярди – це оцінка з точки зору, ну, скажімо так, публічних компаній, з точки зору прозорості, з точки зору, як вони працюють, скільки заробляють, скільки коштують їх акції і так далі, тому подібне.
Тут використані такі класичні методи оцінки вартості компанії з точки зору фондового ринку і з точки зору прозорості. Якщо компанія щось прибріхує, її тут нема. То дійсно публічні відкриті компанії, які ви знаєте, бачите, де є бренд. Тому що, як правило, брендові компанії, ну, вони ж навпаки на вас якби навалюються, говорять, давай, давай нас, давай, да, така ситуація є. І дійсно, на сьогоднішній момент, от ви можете подивитися, бачите, на Amazon, а? Який лідер. Це ж мільярди доларів, мільярди, боже, скажи мені гроші. Ну і взагалі, щоб ви зрозуміли, якщо ви хочете зробити диво економічне, треба розкрутити бренд. От ви розкрутите бренд і можете, ну я не знаю, продавати, що ви хочете. Сік. Буде він брендовий, будь купувати. Рядом буде значно краще. Сік. Ні, а брендовий, да. Розкрутити бренд складно, я зразу говорю. Розумієте, от на сьогоднішній момент, ну от важко зробити конкуренцію Apple. Можна його матюкати, проклинати, лаяти, що він дорогий, що безтолковий, що там дуже багато, ну як сказати, рекламних заманух. Да, все є. Але, ну, візьміть і зробіть краще. Ага, а не так. Ні, ну, звичайно, час від часу появляються якісь нові, говорить, от ми виграємо, так далі. Ні, я не заперечую. Пройде час і появляться якісь, можливо, нові лідери. Тому що, дивіться, сфера послуг, вона дуже активно розвивається. Дуже багато зараз говорять, що от штучний інтелект може радикально підштовхнути розвиток світової економіки до такого рівня, що люди будуть працювати дійсно 3 дні на тиждень, не більше, але отримувати так, як вони зараз отримують за 5 днів роботи. Тобто за них буде якби працювати штучний інтелект. Абсолютно реально. Абсолютно. І тоді виникає запитання, а що ж людина тоді буде робити? Розважатись, відпочивати, ну і так далі. Купувати. Тобто людина тоді більше часу буде витрачати на різні, на різні розваги. А для цього, да, для цього дійсно з'являться якісь нові, абсолютно нові сфери послуг на ринку послуг, які от будуть дійсно обслуговувати, які будуть брендові, які будуть коштувати мільярди, мільярди і ще раз мільярди. От так воно працює. От така коротенька для вас інформація. Так що запам'ятайте раз назавжди. Сфера послуг – це майбутнє. Промисловість – минуле. Воно розвивається. І аграрний сектор розвивається, буде розвиватись. Але перше – сфера послуг. Перше – нові технології. Надмірно нові. І дійсно люди менше починають працювати, будь-менш працювати. А за їх будуть більш працювати машини. В тому числі штучний інтелект. Я розумію, ви скажете, а от якщо буде повстання машин, ну тоді ми з вами знімемо нове відео і поговоримо. Поки що, дякую вам за увагу. Нагадую, не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості. І тоді про економіку будемо говорити дуже серйозно. А поки що, до побачення. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і 2 пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.